Український баскетболіст Святослав Михайлюк змінив клуб в NBA. 27-річний гравець залишив Boston Celtics і вільним агентом підписав контракт з Utah Jazz. Про це новий клуб українця повідомив на своєму офіційному сайті та в соцмережах. Ласкаво просимо привітати Святослава з переходом прес-служба Utah Jazz. Деталі співпраці з Михайлюком не розголошуються. За інформацією авторитетного інсайдера Андріана Войнаровського, контракт Святослава розрахований на 4 роки. І за цей час українець заробить 15 мільйонів доларів. Utah Jazz стала 8-ю командою NBA у кар'єрі Михайлюка. Породжений Черкас розпочав свою професійну кар'єру в складі черкаських мав, а 2014 року переїхав за Юкан, де на студентському рівні виступав за Kansas Jayhawks. На драфті NBA 2018-му українця під 47 номером обрав Los Angeles Lakers. Потім Михайлюк виступав в NBA за команди Detroit Pistons, Oklahoma City Thunder, Toronto Raptors, New York Knicks, Charlotte Hornets і Boston Celtics. За 6 років у NBA українець сумарно зіграв 293 матчі. Минулого сезону Святослав у складі Boston Celtics вперше у своїй кар'єрі став чемпіоном NBA. Українець відіграв за Кельтів 41 матч, набираючи в середньому 4 очка, 1,2 підбирання та 0,9 передачі за 10 хвилин на паркеті. Михайлюк став лише другим українцем в історії, який виграв титул чемпіона NBA. Раніше це вдавалось лише Станіславу Медведенку, який двічі ставав чемпіоном – у 2001 та 2002 роках у складі Los Angeles Lakers. У фінальній серії проти Dallas Mavericks Михайлюк з'являвся на майданчику у 3 матчах. Загалом українець зіграв майже 15 хвилин, за які набрав 5 очок та відзначився 2 асистами. Як фани Бостона попрощались з Михайлюком? Уболівальники Бостона а вже ж не могли пропустити подібну новину по себе. У коментарях зібралося декілька сотень месенджерів. Зачитаю вам найцікавіші з них. Майте повагу і виведіть його номер з обігу. Наполеглива праця окупилась гарною великою угодою на 4 роки. Вітаю, свій. Бро має більше персні, ніж Кріс Пол. Ніколи не забуду його 30-очкову гру. Більше очок у фіналах, ніж у процесу з Філадельфії. Він би показав рівень, якщо б отримав хвилини. Це просто бізнес.